Аліна з мамою, які є переселенцями з Авдіївки, зранку завітали до консультаційного центру до ННТУ. Дівчина має не лише велике бажання здобувати вищу освіту, а й гарні оцінки та бали. Мріє про Київський університет, прагне вивчати міжнародну політику. Але і до ННТУ розглядає як один з можливих варіантів для вступу. В силах я более-менее уверена. Школу закончила я серебряной медалью, долго шла к этой цели. По поводу результатов ЗНО хочу сказать, что я ими довольна. По украинскому языку набрала 186, по математике 168, по истории Украины 173 и по английскому 160. Мы пришли в центр получить консультацию по поводу того, сколько можно заявлений подавать, как правильно расставить приоритеты. Ну, мы информацией довольны, то, что хотели получить, мы получили. В ДНТУ в перший день вступної кампанії уже наповно працює консультаційний центр. Паралельно діє освітній центр «Донбас-Україна», який опікується абітурієнтами з зони АТО. Співробітники університету допомагають зареєструватися в особистому електронному кабінеті. Зробити це можна і самостійно, але під наглядом спеціалістів все ж надійніше. Саме за допомогою електронних кабінетів з 12 липня абітурієнти зможуть подавати заяви до усіх вишів України. Для того, щоб наші консультанти допомогли у створенні електронного кабінету, абітурієнту треба мати із собою діючу електронну пошту, куди піде підтвердження щодо створення, пін-код та номер сертифікату ЗНО, атестат із додатком. І саме ці документи, атестат, додаток, буде завантажено з допомогою консультантів у електронний кабінет, і вже далі він зможе працювати з ним особисто, без нашої допомоги. Консультаційні центри працюватимуть до 26 липня. З 12 по 26 потрібно подавати заяви. Нинішня кампанія дає абітурієнтам доволі широкі можливості для вступу. Єдине обмеження, яке є, звучить наступним чином – 9 заяв на 4 спеціальності. Отже, абітурієнт може сам обирати, це може бути одна спеціальність до 9 вишів, або два виші, в кожному по 4 спеціальності. Йому дуже треба уважно слідкувати за сертифікатами, які він отримав, та за балами та розраховувати свій конкурсний бал. Тому ми радимо абітурієнтам зачекати 3-4 дні, а не одразу 12 липня спробувати завантажувати заяви, щоб розібратися, по-перше, в ситуації, прийти, можливо, до нас, ми також надамо допомогу до консультації, а потім вже надавати заяви. До ННТУ запрошує абітурієнтів вступити на 28 спеціальностей. Прохідний бал ще невідомий, але, судячи з минулого року, він буде високим. Не оголошена ще кількість бюджетних місць. 1 серпня опублікують рейтинговий список рекомендованих на бюджет. Більш детально про календар вступної кампанії та інші нюанси можна дізнатись як на сайті Міністерства освіти, так і на сайтах вишів.